Доброго ранку. Оце така сьогодні погода зранку, мабуть, буде дощик. Я піднялася подивитися, як там мої підлеглі. От. І дивлюся, непогано. Кущики такі гарні. Тут бджілки працюють. А цей кущ, який він гарний, який він пахучий. Ось такий букет. Іриси розцвіли. Вони молоденькі. Торік сусідка чистила свої ірисики. Дала, я повтикала так близько, як кажуть, у метровій доступності. І вони зацвіли. Ось вони. Гарно виглядає зверху. І люпін підцвітає, отам ще один кущик люпіну. А от така стіна, то замінник кофі, як він називається? Іванові батоги. Ой, забулася, ну то ж треба. А оце таке, оце високе, таке, бачите, то щавель, там у мене два кущики щавлю. І я залишила, щоб вони... Зацвів, хай там я щавлю не побачу, але буде насіння розсіється. Ось так. Тепло, гарно. О, грядки засіяні. А прапор, то зверніть увагу, французький. Тому що це поселення, тут акадійці живуть. Із Франції. Вони були першими, які прибули на сюди, на цю землю. Вони підтримують мову свою і живуть тут, народжуються. Школа тут, Мемрам Кук, теж французька. А чуть далі є автобуси ходять, що підвозять дітей в Дієп, там англомовна школа є. Так, вийшла зранку полюбуватись. Така проходка у мене. Бувайте здорові, гарного настрою вам.